Доброго ранку, 7.30. Ми розпочинаємо інформаційний день понеділка, 16 липня. В студії ведуча Світлана Поробок. За ніч, повідомляє прес-секретар патрульної поліції в області Роман Мартинюк, на автодорозі Житомир-Чернівці виявили водія, який був за кермом із ознаками алкогольного сп'яніння. Патрульні вдруге за рік зупинили цього чоловіка за таке порушення, тому склали протокол за частиною 2 статті 130 та винесли постанову за керування автомобілем, будучи позбавленим судом такого права на рік. На автошляху сталася дорожньо-транспортна пригода. На автодорозі Стрий-Знам'янка патрульні теж виявили нетверезого водія, тут також сталася ДТП. Подробиць дорожньо-транспортних пригод патрульні наразі не повідомляють, бо уточнюють ці подробиці. У Хмельницькому на службу 102 надійшло за ніч 47 викликів. Більшість з них – за порушення тиші, порушення правил дорожнього руху, розпивання алкоголю в громадських місцях та інші звернення інформаційного характеру. Нетверезих водіїв не виявили, ніч минула без дорожньо-транспортних пригод. Патрульні зафіксували 27 випадків порушень правил дорожнього руху, перетин подвійної суцільної горизонтальної лінії дорожньої розмітки, порушення правил проїзду перехрест та технічна несправність транспортних засобів. Патрульні фіксують на трасах і збільшення кількості негабаритів. За ніч, повідомляє акушерка приймального відділення Хмельницького перинатального центру Ольга Нога, народилося 7 дітей, 4 дівчинки та 3 хлопчики. Серед них і двійня. Найбільша вага малюка – 4 кг 180 грамів, найменша – 2 кг 470 грамів. Рішення в апеляційній скарзі секретаря Хмельницької міськради Михайла Кривака оголосять сьогодні. Нагадаю, посадовець оскаржує постанову суду першої інстанції. 19 березня Хмельницький міськрайонний суд визнав його винним у керуванні автомобілем в стані алкогольного сп'яніння. Михайла Кривака оштрафували на 10 200 гривень і на рік позбавили права керувати транспортними засобами. Нагадаємо, патрульні затримали секретаря Хмельницької міської ради в ніч проти 16 січня. Чиновник на службовому авто повертався з сімейного святкування. Експертиза показала 0,58 проміли алкоголю в крові Михайла Кривака при нормі 0,2. Як правильно вести дебати, навчали хмельничан. 2 дні в обласному центрі тривала школа дебатера. Участь у ній взяли 15 містян. Їх тренери спершу навчали теорії, наступного дня перейшли до практичних занять. Школа дебатера у Хмельницькому відбулася вперше, каже її співорганізатор Юлія Мазур. Вирішили провести літню таку школу дебатера для тих, хто ніколи не займався дебатами і для тих, хто вже щось знає в дебатах. Була така теоретична частина, проводились тренінги саме по суті гри, про те, як дебатувати, як структурувати свою доповідь, що це взагалі за така гра, ознайомлення з правилами, а сьогодні нам вже більше практична частина, тобто проводяться дебатні ігри. 3 практичні гри, де учасники будуть просто на власних помилках вчитися, як це робити, як правильно дебатувати. Спортсмен Хмельницької дитячо-юнацької спортивної школи номер 2 Богдан Козлов став бронзовим призером чемпіонату України з веслування. Змагання відбувалося впродовж 5 днів у Дніпрі, повідомляє президент обласної федерації веслування Віктор Флерчук. Хмельничанин виступав у складі екіпажу каної четвірки на дистанції 200 метрів. Змагання були відбірковими на чемпіонат світу. Велопарад «Леді на велосипеді», який мав відбутися вчора, перенесли на 29 липня. Дату проведення заїзду змінили через погодні умови. Про це нам повідомила організатор дівочого велопараду Ольга Брила. За її словами, змінився і час заїзду з 17-ї години на 16-ту. 29 липня на майданчику біля кінотеатру Шевченка учасниці на велосипедах проїдуться центральними вулицями міста. Планують подолати 5 кілометрів. Після цього повернуться на майданчик до кінотеатру, де відбудуться конкурси та лотереї. Учасниць просять дотримуватися дрес-коду, а саме почепити бантик на одяг, волосся чи велосипед. За словами Ольги Брили, такі жіночі тематичні заїзди у Хмельницькому влаштовують 4-й раз. На цьому наш випуск завершено. Зустрінемося рівно о 8:00.